Цю крихітку звуть Ганна. Їй рік і один місяць, і важить вона всього 5 кілограм 700 грам. А все тому, що дівчинка не здужує. Першочерговий діагноз, що поставили дитині в Мукачівській ОДЛ, був вроджений гепатит. Однак протягом місяця лікування позитивних зрушень не було. Батьки вирішили не гаяти часу і поїхали до Львову. Там в міській дитячій клінічній лікарні спростували діагноз і поставили новий – атрезія жовчововідних шляхів. Вона народилася повністю здоровою дитинкою. У віці 2 тижні почала трохи жовтіти. Ми поїхали в обласну Мукачівську лікарню. Нам там поставили діагноз вроджений гепатит. Але лікування не давало жодного ефекту. Ми поїхали в Львів. Там вже нам поставили за тиждень діагноз атрезія жовчовидних шляхів. У віці 58 днів дівчинці у львівській лікарні зробили операцію, що сприяла відтоку жовчі. Потім був довгий період реабілітації. Ганна потрохи набирала вагу. Здавалося б, біда минула. Однак ні. Ми потребуємо пересадки печінки, так як у нас наростає цироз печінки. Повністю руйнується печіночка. Таку операцію роблять в Україні. Однак, за словами матері дівчинки, статистика пересадок печінки в нашій країні невтішна. Чимало з хірургічних втручань були неуспішними, внаслідок чого дітки помирали. Трансплантацію печінки можна зробити в Бельгії. За цей рік, що ми вже провели в лікарні, 10 діток поїхало в Бельгію. І дякуючи Богу, що вже повертаються з Бельгії зовсім інакші дітки. Їх просто не впізнати, які вони повертаються. Тобто набирають вагу, колір шкіри міняється, і слава Богу, все добре. Потроху роблять свої перші кроки. Дякуючи Богу, бельгійські лікарі згодилися прийняти нашу крихітку, так як в неї дуже мала маса тіла, 5-700, і то дуже маленька дитинка. Але слава Богу, нас прийняли. У нас тепер лише одне, нам треба зібрати дуже велику суму грошей для пересадки. На щастя, мати підійшла як донор для дівчинки. Однак сума операції для сім'ї непідйомна. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. Казали, що якнайшвидше потрібно зібрати, бо в нас ще й наростає астит. Збирається рідина в червній порожнині. То не дуже добре для нас. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. На сьогоднішній день завдяки небайдужим людям нас дуже людей багато підтримують і фінансово, і морально, що ми дуже-дуже вдячні людям, які так турбуються за нашу Анечку, пишуть, дзвонять. Питають, дуже нас підтримує. Батьки крихітки просять всіх небайдужих долучитися і допомогти врятувати їх єдиній донечці життя. Я би хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам зібрати цю суму. Бо для нашої сім'ї це просто сума непідйомна, вона дуже велика і ми просто без вас не справимося.